До Чернігівської області на 3 місяці приїхали волонтери Корпусу миру, які займаються освітніми програмами. Так тільки в нашому місті будуть працювати 56 волонтерів з Америки. Я прилетіла в Україну, тому що я, звісно ж, люблю подорожувати, як і більшість людей. Мені цікава ваша культура, а натомість я розповім про свою афроамериканську. За програмою Корпусу миру до 15-го ліцею потрапили 6 волонтерів, які цікавляться шкільною програмою і навіть будуть проводити позакласні заняття. Спільного проведення уроків, відвідувати позашкільні заклади, організації, що працюють з нашими учнями нашого ліцею, будуть практикувати відвідування занять, проводити таку консультативну підготовчу роботу з професійної підготовки. Дуже хочу допомогти Україні, бо вона може стати найкращою. Коли я була маленькою, мої рідні казали мені кожного дня, що ти маєш бути лідером, стати волонтером і допомагати своїй країні. Я вважаю, це важливо і хочу допомогти українським підліткам стати лідерами. Волонтери пробудуть в Чернігові до 20 грудня. Вони будуть налагоджувати особисті контакти з учнями та громадськими організаціями. А по завершенню програми частина з них може залишитися працювати в Україні на кілька років. Звісно, якщо здадуть іспити зі знання української.